Вірус Петя А знову дав про себе знати. В Україні була друга спроба кібератаки, але її вдалося пресікти. Арсен Аваков каже, все тому, що кіберполіція цього разу була напоготові, і процес розповсюдження комп'ютерного вірусу змогли зупинити трохи більше, як за годину. Крім того, правоохоронцям уже стало відомо, звідки ростуть ноги, звідки почалася атака вірусу здирника. Кібератака через вірус Петя днями мала спрацювати вдруге. Однак її вчасно вдалося зупинити. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Спеціальні агенти департаменту кіберполіції разом з фахівцями СБУ та міської прокуратури припинили другий етап кібератаки Петя. За словами міністра, атака мала розпочатися близько 2-ї години дня, а її пік припадав би десь на 16-ту. Проте ще до 15:00 українській кіберполіції вдалося заблокувати розсилку вірусу. Нагадаємо, ранком 27 червня сталася наймасштабніша кібератака в історії України. Однак, як з'ясувалося згодом, це було лише прикриття. Насправді Петя був створений тільки для того, аби замести сліди після значно складнішої атаки. І вона розпочалась, за словами правоохоронців, ще 15 травня. З її допомогою зловмисники збирали з заражених комп'ютерів усі можливі дані про користувачів. Виявлений бекдор за функціоналом має можливість збирати коди ЄРДПОУ уражених компаній та відправляти їх на віддалений сервер. Крім того, завантажувати файли і збирати інформацію про операційну систему та ідентифікаційні дані користувачів. Працівники кіберполіції разом із іноземними колегами встановили, атака по всій Україні поширилася через продукт компанії Intellect Service. Ще у 2010 році вона створила програмне забезпечення MEDOC, яке наразі широко використовується, зокрема, бухгалтерами різних компаній. Зловмисникам вдалося зламати один із комп'ютерів Intellect Service і вписати у код програмного забезпечення власну програму. Тож кожен користувач, який після цього оновив MEDOC, несвідомо допоміг хакерам. Зупинити другий етап кібератаки правоохоронцям вдалося лише завдяки вилученню техніки Intellect Service. Правоохоронці провели санкціонований обшук у компанії ТОВ Intellect Service, через сервери якої відбувалось розповсюдження вірусу, з подальшим вилученням апаратного та програмного забезпечення вказаної компанії. Раніше керівництво Intellect Service заперечувало проблеми із безпекою, а всю ситуацію називало збігом. Однак наразі вони визнають, що саме їхній продукт став одним із головних джерел поширення вірусу. Слід же останнього, кажуть у поліції, веде за межі України до Російської Федерації. Вплив кіберзлочинців з очевидними джерелами в Російській Федерації на вилученому обладнанні зберігся. На своєму сайті департамент кіберполіції публікує все нові інструкції. Одні з них допоможуть вам перевірити свій комп'ютер на наявність вірусу, інші – відновити роботу вже зараженої операційної системи. Крім того, задля безпеки фахівці радять користувачам змінити всі свої паролі та електронні підписи.